зараз ми знаходимося на одному із пляжів озера Світязь. Тут вельми людно, справа від нас стихійне сміттєзвалище, а по ліву сторону – ознаки цивілізації – біотуалети. Доброго дня. Добрий день. А можна, я розумію, здаєте кімнати, так? Ми хочемо запитатися вас, власне, скільки коштує? 100 гривень з людини. А ви працюєте офіційно чи неофіційно? Як офіційно? Я працюю для себе. Ну, мається на увазі, це якби вас там підприємець, чи ви просто... Які я підприємець? Я сам хазяїн свого двора, я заробляю собі на хліб. І таких людей, напевно, у вас в селі багато, так? Кожен так заробляє. Де роботи не мають люди, треба ж виживати. Озеро має... Люди приїжджають, хочуть відпочити, то строїмося, виживаємо. Стараємося заробити і розполагати, щоб хватило на цілий рік. Можливо, у вас якісь побажання є, якісь проблеми, які можна вирішити шляхом там, змін законодавчої Верховній Раді? Можливо, там повернення бізнесу чи взагалі там по пляжах, я не знаю. Давайте я, наприклад, запитаю от по легалізації. Ну, якби якісь були дуже комфортні для вас умови, ну ви ж розумієте, ви працюєте, заробляєте якісь там хоча б мінімум податків в державу, ну треба платити. Якби були для вас максимально зручні умови, легко, просто, ну чи готові ви були б? Чи все ж таки ви вважаєте, що ви нічого не повинні платити? Я не повинен нічого платити. Бо то є мій двір, я здаю не то, що в мене там домик, і я там. Немає там що будинок. Я здаю хату, ту, що живу сам. І здає батько, ту, що є на батька. Що я, за що я буду платити? А якийсь пляж, от ви теж тут постійно ж бачите, нормально прибирають чи засмічено? Ні, пляж прибирають, але пляж, я там знаю цей пляж. Пляж теж, що ж, тут скидалися самі ті, що здають кімнати, самі скидалися гроші, щоб завозити. А тут же ж є в нас парк, який на в'їзді стоїть, і вони беруть гроші за екологію, за то і все. І вони там проїжджають там мільйони машин, і вони ж не платять по рублю, а там платять нормальні гроші. А що ж тут? Вони тільки якби на рибалки мене зловили, то вони мені там би написали. А за пляжем, за порядком, за отим, що робиться, то за тим ніхто не дивиться. Це стічні води, вони ж повинні кудись діватися. Коли дощ іде, то воно сюди і всю. Ну, але якось він такий якийсь необлаштований абсолютно. Нарікав цей чоловік, з яким ми розмовляли. Ми бачимо тут сміття. Сміття і шукає, що це ж ми мали б прибирати, але не прибирати. Чи можливо я якось його загородити якимось чином? Ні, ну це треба облаштувати цей рів, це треба його почистити. Я розумію ту всю ситуацію. Люди хочуть заробити гроші, а ми після них повинні прибрати і навести належний порядок. Я сама жена Срону, а я з Одеської області. З Одеської області приїхали відпочивати на Волині? Вперше чи раніше вже було? Ні, раніше я тут була, а іменно на Світязі перший раз. Вам, в принципі, подобається, так? Да. Добре, бажаємо вам гарного відпочинку. Дякую. І як вам взагалі от рівень туристичних послуг, чистота, пляж? У п'ятибальній системі на 4. Смітників тут на центральній вулиці не вистачає. І то ми не перші. Тут багато людей мило. Йшли на ринок і не вистачає смітників. Як вам взагалі тут рівень послуг, чистота пляжу, вода? Добрий. Може бути. Все влаштовує. Так. Ну, а взагалі туристи, напевно, зараз є якісь мотли, ведуть себе скромно чи не зовсім? В тому році дуже скромно. Нема таких стресів. Раніше було хуже, зараз трошки скромніше, виходить. Проблем менше, ніж в прошлому році. Минулий рік то трошки погано було, а зараз акуратніше виходить. Минулого року по закінченню сезону сільський голова, і в тому числі я, ініціювали зустрічі з громадою, щоб оці кошти, частково якийсь процент коштів, які були ними зароблені в період відпочинку, спрямувати чи спільно, скажімо, з Національним парком, з сільською радою і громадою облаштувати цю територію. Ну, по мірі можливості сільська громада відійшла від цієї теми. Ну, сільський голова і Національний парк за участю певних депутатів Верховної Ради щось вложили, починаючи від палива, транспорту і так далі. Національний парк працює, от громаду треба якимось чином завести, збудоражити, щоб все-таки ті кошти, які вони заробляють, хоч
енний процент могли вложити в облаштування цієї території. Виявляється, що на Шацьких озерах відпочивають не тільки народні депутати, їхні помічники. Ми тут випадково зустріли і нашого місцевого волинського чиновника, начальника управління інфраструктури Волинської облдержадміністрації. Добрий день. Як вам відпочивається? Ну, загалом класно. А що скажете взагалі про от рівень послуг з туризму, які тут надаються в цій місцевості? Ну, кожен рік я тут буваю обов'язково, кожного року. І мені дуже легко бачити будь-які зміни. В цьому році все-таки багато приїхало підприємців сюди, які організовують якісь там речі, чи туристичне дозвілля. Місцеві, тобто мешканці, вони трішки нам скаржилися на стан доріг. Кажуть, хочуть кращу дорогу. Які самого початку навесні голова адміністрації мені сказав, це мені так запам'ятали, щоб на світі була хороша дорога. То ми почали з Луцьк, Ковель, Любомль, Світязь, це щоб зробити ямковий ремонт. На жаль, інших якихось грошей, крім ямкового ремонту, гроші так і не виділяються Кабміном. Сільський голова Світязя, тут є вулиця Набережна, він вклав гроші в цьому році і в минулому році в цю дорогу. Це фактично вздовж цієї дороги побудовані всі приватні садиби, там, де які приймають людей. Вона такою дугою гарною йде. І вона була піщана дорога, а вже майже всю її поклали зі щебня. Посередині таким достатньої ширини полосою. І департамент інфраструктури теж вніс цю вулицю в перелік. І на сесії 14 серпня по результатам бюджету буде, сподіваюся, що депутати проголосують. Було б добре, щоб закільцювати повністю цю набережну. І я докладу зусиль, щоб запустити, можливо, в цьому сезоні, можливо, в наступному сезоні, запустити, щоб все-таки маршрутка проїхалась по цій набережній. Я хотів би наголосити питання, котре у нас неодноразово піднімається, то наявність переходу на польську сторону. 20 років мусується дане питання. При всіх владах, які були за період нашої незалежної України, те питання піднімається. На сьогоднішній рік поки що воно жодним чином не вирішується. Був би перехід хоча б на легкові автомобілі, був би потік західних туристів, хоча вони і так є, але настільки то ближче сюди було б через збережжя. І люди могли б більше ресурсу, тобто ресурсу в грошовому виразі, залишати тут. Цього року є декілька видів нових податків, які 100% залишаються у нас. Це, як ви кажете, 5% від акцизу. Акцизний збір повністю 100% має залишатися. Цього року вже платять за землю державні установи, котрі мають бази, а раніше вони мали пільгу. І цього року платять юридичні особи за майно. Досить серйозні надходження. Ну, я думаю, що в слідуючому ми не можемо їх обрахувати, то може бути вже... У перших півроку ви ж якісь вже мали би... Ну, мали би, але то не актуально, бо ми будемо мати вже досить нормальні, я думаю, цифри по підсумках року. Так само на слідуючий рік ще нам прийде податок із доходів, податок із майна наших фізичних осіб, тобто за нашу забудову. Я вважаю, що Світязька сільська рада як така могла би навіть при без децентралізації себе нормально почувати і вижити. Хоча у нас є деякі об'єднавчі процеси із Грабівською сільською радою. Ми подали свої пропозиції, що хочемо об'єднатися. Була третя сільська рада, це Пульмівська. Я кажу, у нас досить серйозні рекреаційні території, і ми могли би виживати за рахунок тих податків, що збираються тут. Але поки що Пульмівська сільська рада великого бажання не виявляє. Залишаємося ми і Грабівська.